Майже у всіх районах Закарпаття стрімко зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Тільки протягом останнього тижня у Виноградові показник захворюваності зріс у 1,5 рази. Відмічається ріст захворювання на грип і ГРВІ, особливо відмічається у Виноградівській територіальній громаді. Ну, якщо трошки по статистиці, то у нас всього за минулий тиждень зареєстровано 475 випадків захворювання, з них 220 дітей, що на 1,5 рази перевищує рівень показника за минулий тиждень. Значно збільшилася кількість захворювань до шкільного і шкільного віку, то видно і по прийомах сімейних лікарів. Грип має симптоми, подібні до ознак інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, але набагато небезпечніший. Зазвичай перші симптоми грипу – це висока температура, яка майже одразу може підскочити до 39 градусів, і сухий кашель. Також пацієнти з самого початку скаржаться на виражену слабкість, біль у м'язах, ломоту у тілі. Хвороба проходить досить такій важкій формі, починається з головного болю, з підвищення температури, яка є досить високою, 38-39 градусів, на другий день з'являється сухий кашель надсадний, який важко знімається, нежить, і погіршується значно загальний стан і самопочуття людей. Це звичайне сезонне явище, коли захворюваність на грип та ГРВІ зростає, кажуть лікарі. За появи перших симптомів варто звернутися до спеціалістів. Обмеження по можливості соціальних контактів, дотримання правил особистої гігієни, уникання контактів з людьми, які хворі на грип і ГРВІ, провітрювання, зволожування в приміщеннях. У нас в територіальній громаді проводиться щоденний моніторинг дошкільних і шкільних закладів щодо захворювання і щотижневий моніторинг дорослого населення. За словами лікарів, вакцинуватися від грипу наразі не пізно, бо ніхто з нас не знає, коли буде мати контакт із хворим на грип. Від гепатиту А у нас було щеплення, в нас де були спалахи, та ми їх використали. В основному то були поселення якби ромської національності, Королево. Нагадаємо, що на Закарпатті епідпоріг щодо захворюваності на грип та ГРВІ досягнув 80%. Такими є дані закарпатських медиків.